Доброго ранку! На каналі «Поділля Центр», «Час новин», в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих кермувальників, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 47 разів. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, дорожньо-транспортних пригод не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 53 випадки. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру «Жанна Вовк», народилося 5 дітей – 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 150 грамів. Творча зустріч члена Національної спілки фотохудожників України Сергія Аніськова відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сергій займається фестивальною зйомкою та є автором проєктів і персональних виставок «Культура їде в народ», «Обличчя Індії», «Психологічний портрет воїна АТО», «Хмельницький» і «Хмельничани». Переважно цільова аудиторія – це студенти, я буду ділитись творчістю. Якщо в мене вийде запалити їх творити, фотографувати, малювати, це була така гарна задача. Світлини будуть на проєкторі, і я хочу зробити там певну інсталяцію, але поки ще я не зробив, то важко говорити. Тому що є такий напрямок, як фото-стріт-арт. Я планую в арт-дворіки вписати ряд фотографій, показати, як воно може бути гармонійно. 8 веслувальників області, які в 2018 році ставали призерами чемпіонатів України, зараз перебувають на підготовчо-тренувальних зборах в Добротворі Львівської області. Голова обласної федерації веслування Віктор Флерчук повідомив, збір проводиться за кошти управління молоді і спорту і триватиме до 2 березня. За його словами, саме в Добротворі є водяний канал, де взимку спортсмени можуть готуватися до весняних стартів. Хмельницька спортсменка, рекордсменка області в стрибках у довжину Марина Бех-Романчук разом зі своїм наставником, заслуженим тренером України Вадимом Крушинським, сьогодні вирушають на змагання з легкої атлетики до Туреччини. За словами Вадима Крушинського, у його підопічної зараз старти за стартами, але й без перепочинку він сподівається, що Марина виступить результативно на міжнародних змаганнях. На Туреччину, в місто Стамбул, це буде чемпіонат Асоціації Балканських федерацій легкої атлетики у приміщенні. В цих змаганнях ми приймемо участь в складі збірної команди України. Потім ми вже звідти вертаємося в місто Київ і безпосередньо там вже продовжуємо готуватися до чемпіонату Європи у приміщенні в місті Глазго. Сьогодні у Хмельницькому на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 розпочинаються дводенні змагання з гандболу серед юнаків. Директор школи Василь Янків повідомив, відкриття чемпіонату відбудеться по обіді і в 16-й годині команди розпочнуть змагання. Завтра гандбольні команди продовжать зустрічі і завтра ж у Хмельницькій ДЮСШ-1 розпочинаються дводенні змагання з жіночого футболу. Про перебіг цих спортивних заходів ми повідомлятимемо в наших випусках новин. Футзальний матч 1/4 Кубку України з футзалу відбудеться завтра в Хмельницькому в спортивному комплексі Головного управління Нацполіції в області, повідомляє представник команди «Сокіл» Артем Глас. Гратиме спортивний клуб «Сокіл Хмельницький» проти сумської команди «Фуд-центр Сумду». Зустріч запланована на 12-ту годину. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі. А зараз на каналі «Поділля Центр» – твій ранок.